такі бейджі кожного року наші криворізькі гіди отримують. На них одна сторона – це є українська мова, інша сторона – це у нас англійська. Можна побачити, якою мовою володіє гід. І таких бейджів, що засвідчують проходження перетестації у громадській спілці Всеукраїнської асоціації гідів, отримали 16 криворізьких екскурсоводів. Одна із них – Валентина Серьогіна. В будні жінка працює бухгалтеркою, а от у вихідні проводить екскурсії. Свій шлях гідеси розпочала ще у 2017-му в ковальській майстерні Артіні, а кілька років тому разом із своєю колежанкою створила туристичний клуб «Гідес». З того часу пані Валентина мандрує вулицями Кривого Рогу та розповідає історичні цікавинки. Перетестацію жінка проходить вже вчетверте. Зараз має багато планів та вдало їх втілює. Особисто я розпочала благодійний проект. Я проводжу екскурсії, всі зібрані кошти я перераховую на Збройні сили України. Це були повністю нові маршрути, нові екскурсії. Люди приходять, нам вдається збирати донати, і це дуже допомагає нашим хлопцям. 25 березня буде проведена екскурсія Довгинцева «Ненудна історія одного району». А вже на початку квітня вже планується зовсім новий, дуже цікавий екскурсійний маршрут по шляхам будівництва Криворіжсталі нашої. Ще один гід, який працює зовсім в іншій сфері, але за покликанням все ж таки екскурсовод Анатолій Вихрестенко. Також не вперше проходить перетестацію, аби отримати посвідчення гіда. До Кривого Рогу чоловік переїхав ще наприкінці 90-х років, тож впевнений, що екскурсія – хороший спосіб кожному дізнатися, за що ти любиш місто. Тож інформацію для своїх туристичних маршрутів черпає з різних джерел. Це і інтернет, книги, а найголовніше – розповіді людей. Перший мій взагалі екскурсійний маршрут – це був на Південному ГЗК, так як я там працював на той момент. Мені дуже багато цікавої інформації розказували про сам цей мікрорайон, про те, що там був новий Кривий Ріг, село це. І мені дуже це було цікаво, тому я сам зацікавився. І потім, коли зібрав вже дуже багато інформації, я таки думаю, ну а чому я тільки про це знаю? Ну, почав розповідати, розказувати, проводити екскурсії. Отримувати посвідчення гідів криворізькі екскурсоводи розпочали ще з 2018 року. Тоді Інститут розвитку міста підписав договір про співпрацю з Українською асоціацією гідів. Відтоді щороку проходять перетестацію та відвідують спільні заходи. На бейджі зазначено і мову, якими володіють екскурсоводи. Зараз серед криворізьких є англомовні та знавці польської. Так готуються до майбутніх туристів з інших країн. Екскурсії – це хобі, це натхнення, це задоволення ділитися цікавими історіями про Кривий Ріг. Для гідів, які мають такі бейджі, існують знижки в туристичних локаціях Європи. Не в кожному, але все ж таки, ну, це маленька така приємність. Ну і звичайно, що це підвищення кваліфікації в такій національній організації України. Це дуже важливо і престижно. Багато із спільноти криворізьких екскурсоводів знаходяться на фронті. Інші волонтерять та проводять також благодійні екскурсії. Але туристичних маршрутів Кривим Рогом, які може відвідати кожен бажаючий, на сьогодні вистачає. Всі анонси таких заходів оприлюднюють перед вихідними на сторінці Кривий Ріг Туристичний. Тож запрошують містян та гостей приєднуватися, а відтак підтримати гідів в їхній справі. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.